Ласкаво просимо у туристичний комплекс «Богольвар». Богольвар. У зелених долонях Карпатських гір є чудове місце, де небо здається чистішим, а повітря легшим та прозорішим, де казка стає реальною. Місце спокою та душевної рівноваги. За легендою, колись саме тут зустрілися пастух Антал та красуня Йолана. Всупереч батьківській згоді поєдналися двоє закоханих сердець і оселилися на місці першої зустрічі, де сьогодні розгорнулося село Анталовці. А на околиці біля лісу примостилося місто Сов – Богольвар, як продовження давньої легенди про кохання. Це історія про доньку Антала та Йолани, красуню Марію, яка так і не змогла стати щасливою, перетворилася на сову, що літає лісом донині. Цю історію переказують і місцеві мешканці, і приїжджі, яких вабить первинна краса місцевості. Саме на місці цих казкових подій і розташувався туристичний комплекс «Богольвар». Чудовий вибір для сімейного, індивідуального та корпоративного відпочинку у будь-яку пору року. Богольвар – це втеча від реальності, або ж навпаки, можливість плідної праці в умовах абсолютного комфорту. Тут є на що подивитися, та й згодом буде що згадати. Наш настрій та наше самопочуття беруть початок у тому, що нас оточує. Тому у туристичному комплексі кожна дрібничка від номерів до розваг покликана створити особливу атмосферу. У Богольварі на гостей завжди чекають комфортабельні номери категорій «Стандарт», «Люкс», «Люкс сімейний», «Напівлюкс преміум» та «Преміум люкс». Шанувальники екзотики можуть вибрати тематичне шале у закарпатському стилі, такі як «Будиночок мисливця», «Будиночок рибалки», «Будиночок лісника». У дерев'яних будиночках тепло взимку та прохолодно влітку. Тут легко дихати та добре спати. Номери оснащені системою кондиціонування повітря, супутниковим телебаченням, міні-баром, телефоном. Меблі із натурального дерева. Зручно, затишно та приємно. Привітний обслуговуючий персонал, керований бажанням створити навіть кращу атмосферу, ніж удома, завжди швидко зреагує на прохання та побажання мешканців. З вікон Богольвара відкриваються безмежні простори і мальовничі схили Карпатських гір. Про проблеми та турботи повсякденного життя можна забути у затишному ресторані туристичного комплексу. Приємна музика та відповідний інтер'єр, поєднані з вишуканим обслуговуванням і кулінарними шедеврами європейської, закарпатської та угорської кухні, гарантують особливий настрій та насолоду. Для їх приготування використовуються найсвіжіші продукти, вироблені в екологічно чистій місцевості. В меню можна знайти низькокалорійні страви, а також легкі та смачні страви для дітей. А блискуча колекція закарпатських вин здатна задовільнити найбільш витончений смак. Богольвар по праву пишається високими стандартами ресторанного обслуговування. Кулінарне мистецтво шеф-кухаря залишить у гурманів незабутні враження. Адже хист, фантазія та тонкий смак майстра народжують шедеври, здатні влаштувати справжнє свято. Дивовижно смачна їжа якнайкраще доповнить гарний відпочинок з друзями або зробить продуктивнішим спілкування з діловими партнерами. Ресторан розрахований на 130 осіб, тому завжди відкритий для проведення весіль, корпоративів, бенкетів та інших урочистостей. Висококваліфікований персонал за бажанням замовника організує урочистість у будь-якому стилі – класичному, сучасному чи фольклорному, підібравши у відповідному стилі і розважальну програму. Обід на свіжому повітрі, під покровом молодого листя і з панорамою гір – це не лише задоволення, але й здоров'я, молодий азарт та натхнення. Це можливість, влаштована на літньому майданчику ресторану. А любителі повного єднання з природою мають своє улюблене місце – альтанки для барбекю. Це чудова можливість власноруч приготувати їжу на відкритому вогні, а відтак втамувати пробуджений чистим гірським повітрям апетит засмаженим на вогні соковитим м'ясом із ароматом диму. У Богольварі легко позбутися втоми та покращити стан здоров'я.
У СПА-центрі кваліфіковані спеціалісти доберуть індивідуальний комплекс процедур і запропонують найновітніші лікувальні та омолоджувальні програми на базі сучасних технологій. Джакузі та гідромасажні ванни – чудовий спосіб поєднати приємне з корисним. Адже вода стимулює імунітет, бадьорить, загартовує та дарує море позитивних емоцій. Безліч водних процедур об'єднують благотворну силу води з масажем. Це і гідроаеромасаж, тобто комплексна дія води та повітря, і гідролазерний душ, і незамінні при стресах та перевтомі хвойні ванни. Є у Богульварі і критий басейн. Величезне задоволення для дітей та дорослих. Облаштований підігрівом води, басейн діє за будь-якої погоди у будь-яку пору року. А любителі контрастного оздоровлення можуть добре попаритись у російській паровій лазні, в якій все по-справжньому. І сосновий зруб, і пічка-кам'янка, і березові віники, і, звичайно, басейн із крижаною водою. Хоча гості також можуть вибрати і фінську сауну з басейном, або ж навіть екзотичну японську лазню Офуро. Це велика дубова бочка із водою 45-50 градусів із океанічними солями та ароматними травами. Офуро дає раду багатьом недугам та дарує чудодійне омоложення. Незабутніми обіцяють стати і відвідини турецької бані Хаммаму, що є своєрідним символом східної культури, де при високій вологості, але низькій температурі відбувається очищення організму. У хаммамі передбачений цілий комплекс відновлювальних процедур – від пілінгу до пінного масажу та масажу за особливою методикою із використанням ефірних масел. У спа-центрі можна провести глибоке очищення усього організму та провести гідроколонотерапію – апаратний метод ефективного очищення і масажу товстого кишківника. Процедура рекомендована при багатьох захворюваннях, серед яких цукровий діабет, подагра, ожиріння, артрози, інтоксикації та проблеми в роботі кишківника. Соляна печера спа-центру «Галокамера» є справжньою знахідкою для людей із захворюваннями органів дихання, шкіри, навіть для вагітних, оскільки тут відтворений унікальний мікроклімат природної печери, що сприяє швидкому одужанню, відновленню та зміцненню імунітету. У фітобарі можна насолодитися вітамінними коктейлями, соками чи трав'яними чаями, які є незамінними помічниками в роботі над власним здоров'ям. До послуг гостей також всі види масажу, косметологія тіла та обличчя, ароматерапія та інші процедури, спрямовані на здоров'я, красу і молодість відвідувачів. Але добре здоров'я – це і чудовий настрій, і яскраві враження та позитивні емоції, і, звичайно, рух. Тому господарі туристичного комплексу творчо підійшли до питання активного відпочинку мешканців Богульвара. І починається все із елементарного велосипеда, який можна взяти на прокат, і який допоможе нам пригадати смак дитинства. Або ж узимку із санчат. Волейбол, футбол, пейнтбол, настільний теніс, навіть кінні прогулянки. Можливостей для рухливого відпочинку тут безліч. Шанувальники інтелектуального спорту мають у користування цілий більярдний будиночок, а завзяті рибалки і тут можуть зайнятися улюбленою справою. Похід у гори – особливо приємний спосіб відпочинку. Це поєднання руху та сприйняття, свіже повітря, мальовнича природа і цікаві розповіді від досвідченого провідника. Враження на все життя. І навіть наймолодші мешканці Богульвару тут почуваються легко та вільно. І що найголовніше, вони мають багато простору та можливостей для застосування своєї невгамовної енергії, фантазії, для досліджень та вияву талантів. Найменшенькі можуть цікаво бавитись у дитячій кімнаті чи на дитячому майданчику. А старші дітки разом із батьками можуть долучитися до активного відпочинку, влаштувати грибне полювання чи спортивні змагання, дослідити живописні схили Карпат чи познайомитися із представниками місцевої флори та фауни. До речі, на території комплексу є навіть міні-зоопарк, у якому мешкають рідкісні для міста птахи та звірі. Хоча знайомство із Закарпаттям гості туристичного комплексу можуть продовжити і не тільки на його околицях. Богульвар пропонує велику екскурсійну та туристичну програму, яка охоплює і древні палаци, пам'ятки архітектури краю, яка знайомить із побутом та кулінарними родзинками місцевих мешканців. У
У Богольварі створені особливі умови і для відпочинку та результативної праці ділових людей. Конференц-зал на 100 місць оснащений сучасним мультимедійним обладнанням і зручний для ведення переговорів, семінарів та ділових прийомів. Можлива також організація харчування учасників ділового заходу в будь-якій формі. Кава-брейк, обід, фуршет, святковий бенкет. Конференції, семінари та корпоративні свята проходять у Богольварі надзвичайно плідно. Тутешня атмосфера надихає. Богольварівська казкова сова тримає у дзьобі букову гілку – символ забутого знання, достатку та благополуччя. І щодня разом із господарями лісового міста запрошує приїжджих відкрити для себе це місце загадок та знахідок, місце любові, спокою, місце незайманої краси та вікової мудрості природи. Це місто сов, Богольвар. Ласкаво просимо!